Доброго раночку! Прокидаємося разом з нами. З вами Побудка Шоу. Юра. Катя. Всім привіт, всім доброго ранку. Та вже сідай. Та сідаю, сідаю. Як справа? Справа Як у мене, вас справи, люди? Справа в мене супер, ще трошечки ще прокинутися, але я думаю, ми будемо зараз обговорювати актуальні новини за цей тиждень. Ти так крикнула всім привіт, що я думаю, що прокинулась не тільки ти, а й наші оператори. Я ж спеціально це зробила, щоб всі вімкнули, о боже. Катюх, давай, що у нас веселого відбулося за тиждень? У наступну середу, 24 листопада, у Гончаренко Центр пройдуть швидкі побачення для чоловіків та жінок від 35 до 45 років. Я не можу зрозуміти, чому зробили саме такий віковий зріз. Тут все просто. Швидкі побачення, це, знаєш, це, ну, для мене це пережиток минулого. Ну, це десь в 2000-х, там, в 2010-х це ще було. Я пам'ятаю, коли була студенткою, так. Ходила а зараз на швидкі побачення. Люди до 35 років, мені здається, це люди, які можуть познайомитися спокійно в інтернеті, на сайтах знайомств. А ось 35 і вище, це, можливо, люди, не те, що вони там не розуміють, як це зробити в інтернеті, просто не вистачає часу. Робота. А живе спілкування, коли ти сидиш по столикам, до тебе приходить нова дівчина або чоловік, розповідає. Нова дівчина. Доброго дня, я Маруся, давайте познайомимось з вами. Ну, так це добре, підіть, сходіть. Хто самотній. Ти ніколи не приймав участь у таких побаченнях. У мене з цим було якось, я не знаю, налажено все. Я вчився на філологічному факультеті, там не треба було ходити на знайомства, на швидкі. Бо тобі повезло, бо там усі дівчата на філологічному факультеті. А, Катюха, який район в місті Кропивницький найстрашніший, найкримінальніший, як ти вважаєш? Ну, давай, як на мене. На мене це Попова та Жодово. Я боюсь ці райони. Не так. Є один район, який претендує на це звання. 15 листопада в Кропивницькому близько 18:30 до поліції звернулися жителі Балашовки. Угу. Знайшли на смітнику, як ти думаєш, що? Що було далі? Знайшли труп. Я не думав, що ти таке скажеш в суботній ранок. Знайшли автомат Калашникова. Уявляєш? Просто на смітнику знайшли автомат. Наскільки цей район... А хто його знайшов? Просто люди, які пішли мусор викидати? Ну так, да. Знайшли. Ось і він працює? Не знаю. Працює чи не працює, не встигли спробувати. Цікаво, як він туди потрапив. Жителі Балашовки, напишіть нам в коментарях про цю новину, хто знайшов, де знайшли, і саме головне, хто викинув, якщо ви знаєте. Поліція нас читає. Так, друзі, я зараз пропоную подивитися нашу постійну рубрику від нашого партнера Короваєво. Сьогодні, чесно кажучи, для мене буде особливий рецепт, особливе формування, тому що цей рецепт нагадує мені мою улюблену кохану бабусю. Неля Михайловна, я вітаю вас. Доброго дня. Дякую, що запропонували зробити цей рецепт. Поділіться з нашими телеглядачами, що будемо робити. Доброго дня, шановні телеглядачі наші покупці. Сьогодні ми вам пропонуємо рулет фруктово-маковий. З великою кількістю начинки. Так, треба зробити як так, куди трошки на нього. Так, ми будемо готувати рулети по бабусиному рецепту. І розкатуємо тісто. Бачите, яке воно пишне, піддається роботі дуже. Так, дуже м'якеньке. І мені, знаєте, я чула, от мені завжди бабуся говорила, що Кать, ти хочеш перевірити, чи тісто хороше, воно одразу приймає назад свою форму. Так. А воно назад збирається. Клас. Хлібобуличні вироби вищого гатунку у нас. За найкращими технологіями виготовлені. Зараз ми візьмемо нашу начинку. Начинку ми розмазуємо по всьому пласту нашого тістечка. Давайте поменше візьму там, де начинки трошки. Так, і починаємо розрівнювати. Так, да? Розрівнюємо. Наш вироб ми формуємо у вигляді квадрата, а зараз будемо скручувати рулетом. Я наче
стіну зашпаклювала. Ну, я вам скажу чесно, що це не так просто. Якщо булочки ти швидко оп-оп-оп, то тут треба силушку свою докласти. Я ще раз переконуюсь, так, яка у вас цікава, але водночас складна робота. Я пропоную переходити до свят цього тижня. Я тобі скажу так, що їх було багатенько і є про що поговорити. І головне свято для нас, телевізійників. Я вітаю вас. Вітаю вас також. Вітаю 16 листопада. Усі нас вітали, бо був день радіомовлення, зв'язку та телебачення. Я думаю, всі жителі міста Кропивницького запам'ятають цей день. П'яненькі телевізійники ходили по центру, коли якась бабуся вмикає телевізор, а там фонить, нічого не хоче показувати. Це фонить, означає, нікого немає. Ніхто не працює. Вмикається цього студія вечірня, вечірні новини, нікого немає. Ти просто любиш студія. Це свято? Я це свято. Ну ти не дотичний майже до нього, да? Я згодна. Я це свято святкую вже 10 років, дитино моя. Починаючи ще з ого. А я? Катюха, як ти прийшла до того, що захотіла стати телеведучою? Я хотіла цього з дитинства. Я мріяла про це. Я пам'ятаю, ще зі школи почала там вести всякі концерти, всякі штуки, було бути активною і все таке. Хоча колись у мене, коли брали інтерв'ю і запитували цю штуку, і я говорила, що там до 9 класу я, наприклад, взагалі була, знаєш, такою стірою, забитою мишу, я боялась сцени. І коли мені запропонували якийсь концерт провести, я для себе, знаєш, це зробила, як типу, я це зможу. Можу, а чого? Інші можуть, а я не можу. І так з цього і пішло, що я почала бути максимально активною. Мені це сподобалось, і для мене це був шок, що мені це сподобалось. І в університеті так пішло. Такий творчий екстаз, да, відбувся. Ми вже про це з тобою говорили, і я думаю, наші глядачі пам'ятають в одному з ефірів про те, що скоро там інтернет і Ютуб переб'є телебачення. І я собі задав питання всередині, чи можливо, ну, коли ось ця буде точка. І я відповідь дав таку, що насправді телебачення буде жити вічно. Чому? Тому що всі соціальні мережі, які зараз є, всі, ну там, тіктоки, інстаграми, всі спонукають нашу молодь і дітей до чого? Брати до рук телефону, вмикати камери, вести стріми свої, записи, сторіси і тому подібне. У нас цього в дитинстві не було. І дуже багато людей нашого віку, коли вмикається камера, вони все. Я забуваю все на світі, все, я нічого не можу сказати. А постав якогось там школяра 9, 10, 11 клас, вімкни камеру, він тобі таке може розказати на цю камеру. Так що я думаю, що наша молодь, за нею майбутнє і майбутнє нашого телебачення. Друзі, поки ми з Юрою спілкуємось, згадуємо цікаві факти про телебачення, я пропоную подивитися нашу постійну рубрику «Від косметолога». Доброе утро! С вами я, Анастасия Ищенко. И сегодня хочу поговорить с вами о такой теме, как пилинги в осенний период. Пилинги есть на самом деле очень разнообразные. Они все делятся на поверхностные, то есть те, от которых нету никакого шелушения, и эти пилинги можно делать в летний период. Также пилинги есть поверхностно-срединные, они уже более глубоко воздействуют, и от них есть легкое шелушение, их я все-таки рекомендую делать в более осенний период, когда воздействие солнца уже не такое активное. И также есть еще такой вид пилингов, как срединные, то есть глубокие. Эти пилинги уже можно делать поздней осенью, зимой, когда воздействие солнца буквально сводится к нулю, и это является безопасным.
На самом деле, какой бы пилинг ни был, по воздействию эффективность от этого не меняется. Ваш мастер, ваш доктор, он уже подбирает пилинг, исходя из состояния вашей кожи. Пилинги могут быть как кислотные, так и механические. Кислотные есть миндальный, салициловый, гликолевый, желтый пилинг с ретинолом, также миндально-салициловый. Можно сделать любой, все зависит от вашего запроса, от целей и от результата, который вы хотите получить. С помощью пилингов можно решить абсолютно любую проблему. Пилинги – это есть альтернатива даже инъекциям, потому что есть пилинги биоревитализанты, мы получаем эффект биоревитализации без инъекций. Пилинги работают с постакне, с акне, то есть воспалениями, высыпаниями, также хорошо осветляют пигментацию, выравнивают цвет кожи, тонизируют. Есть даже пилинги, которые увлажняют кожу, повышают упругость, эластичность. То есть, как вы заметили, почти все проблемы можно как-то скорректировать с помощью пилингов. И осень – это сезон именно пилингов. Самостоятельно вы не делайте, пожалуйста, ничего себе, потому что можно навредить. Вы, как не специалист в этой сфере, не можете знать воздействие кислоты, и можно наделать себе ожогов и каких-нибудь там аллергических реакций. Поэтому я рекомендую обращаться к мастерам в салоны, в кабинеты и проходить эти процедуры. Оставайтесь всегда красивыми, молодыми и всегда любите и балуйте себя и заботьтесь о своей коже. Юрка, слухай, ну ти як думаєш, чи от телебачення, програми, новини, вони будуть далі жити? Чи все ж скоро ми будемо тільки через мережу інтернету? Вони будуть жити, але знаєш, зараз дуже багато є альтернатив, і це добре. Тому що хтось вибирає читати новини в телеграм-каналі, хтось хоче їх побачити на телеекрані, хтось хоче зайти на ютуб-канал, подивитися новини там за цілий тиждень. Є альтернатива, є вибір. Це дуже класно. Це, мені здається, це основа телебачення – давати вибір людині. Зараз є такі стрімери, є блогери, у них аудиторія мільйон чоловік, і все, вони мега популярні, ніж я. І вони можуть бути тепер працювати на телеканалі. Тобто все, професійність у нас закривається? Ні, не закривається. Дивись, я думаю, що люди, які там стрімери, блогери, просто їм вони заграють з публікою. У них немає рамок. То тих рамок, які ставить телебачення. Але вони ще не мають тих, знаєш, професія кореспондента. Це ж з однієї сторони тебе люди впізнають на вулицях, а з іншої сторони хтось хоче й вбити тебе за те, що ти там десь якусь махінацію розкрив. От, недаремно журналістам дозволено носити з собою зброю. Ну, я думаю, тому що ми зараз про це ще поговоримо обов'язково, тому що у нас у гостях є дуже цікава гостя, яка нам розкаже про свою роботу. Редакторка новин телеканалу «Вітер» та власний кореспондент новин телеканалу «Україна» Юлія Бабак. Зустрічаємо її. Привіт, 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 привіт. Юлічка, всім доброго привіт. Ранку. Вітаю, вітаю, вітаю і вас зі святом. Наснаги нам і гарних нам новин. Ну, включилася. Може нам змінитися. А отже, сьогодні в студії працюю новини. Новини Кропивниччини. Як ти прийшла у цю професію? Можеш коротенько розказати? Вітала-ла. Коротенько? Ти була... зрозуміла, коротенько, що кажу, це твоє? В трьох реченнях. Коротенько, це була моя мрія дитинства. А потім... було подружнє життя, потім був декрет, потім якось все пішло в іншу зовсім сторону. Пішло шкереберть все. Ти потрапила на телебачення. А потім я якось пригадала, про що я мріяла. І вирішила свою мрію здійснити. Так, я пройшла невеличке навчання на телеканалі «Інтер» за 4 місяці. Я зрозуміла, що так, це моє. І повернулася в Кропивницький і почала одразу працювати. Окей, на яких каналах працювала? Ну, вже сказала, «Інтер», телеканал «Україна». Ну, на «Інтері», да, ти була в медіашколі, да? Так, я пам'ятаю, я також бачила ці новини, колись також хотіла її пройти, так і не пройшла. Ми зараз не про тебе. Телеканал «Україна», ще які канали були?
Співпрацювала я з багатьма каналами, в тому числі і з Радіо Свобода. ТіТВ. На ТіТВ я працювала. Стоп, ТіТВ, це давайте останні ми поговоримо про них. Це ж всі там були, всі пройшли ТіТВ. Після ТіТВ було Суспільне, ну, вже зараз Суспільне, раніше це був канал Кіровоград. А вже після Суспільного, вже на Суспільному мені запропонували співпрацю з телеканалом «Україна». Тоді я поєднувала дві роботи, але вже потім я обрала для себе конкретно бути власним кореспондентом у Кіровоградській області і вже продовжила. Вже я 5 років з телеканалом «Україна». І зараз я поєдную дві роботи з телеканалом «Вітром». Я також тривалий час, як тільки телеканал «Вітер» відкрився, тривалий час співпрацювала і зараз так поєдную дві роботи. Редакторка тут, кореспондентка там. Де краще? Я не можу сказати, де краще. Класно і там, але якщо ти можеш дорости і працювати на центральному каналі, то тоді на місцевому ти вже, звичайно, відчуваєш себе професіоналом. Як це працювати на центральному телеканалі? Розкажи. Нервово. Це дуже нервово, тому що вимоги там набагато більші. Наприклад? Наприклад, їдеш ти в тому таракань там за 100 кілометрів, де немає ні зв'язку, ні інтернету, а тут тобі редактор дзвонить і каже, давай включення. Ну от як хочеш, шукай під деревом, на горбу, на... де хочеш. А тут тобі редактор каже, ой, вибач, ми тебе не туди послали, тобі треба потім каже, ну ладно, ми вже, ти знаходиш той інтернет, стаєш на включку, запускаєшся, вже все фактично у прямому ефірі, каже, все, ладно, там, вмикається президент, вибач, ти, тебе не встигаємо. Ну так, ну це брудні, це ти знаєш, Юль, я дуже часто чула, що ти така журналістка, яка береш постійно якісь скандальні теми, ти постійно щось розкручуєш, ти там з фермерами, з бізнесменами, якісь заворушки, в тебе якісь історії, ти почала вести блог у інстаграмі, ти про це розповідаєш. Як ти маленька, тендітна дівчина, не боїшся ув'язуватися в якісь там сфериці. Хто тобі таке сказав, що я не боюсь? Я боюсь. Просто я просто... Чому ти тоді сподобалися? Я просто люблю робити те, що я боюсь, бо це такий адреналін. Він додає, знаєш, ти відчуваєш завжди, що ти долаєш себе, долаєш якісь бар'єри, і ти ростеш. І коли ти робиш, і виходить класний результат в кінці, це таке відчуття класне. Да, щось зробила, щось вийшло, і ще якщо воно на користь пішло, і воно дало результат, це взагалі. Чи думала ти приїхати у столицю і працювати на Україні? Спочатку... Ти за рідне місце? Правильно говорити «в Україні». Спочатку... Думала, я спочатку збиралася залишатися в Києві, але тоді почались такі буремні події, це почалася якраз революція гідності. І все було так незрозуміло. Чесно скажу, я побоялася залишатися в столиці і просто повернулася в Кропивницький. А вже в Кропивницькому я знайшла собі швидко і місце, і зайнятість, і все так пішло. В принципі, те, що я хотіла, я отримала. Я хотіла працювати на національному каналі, я в принципі працюю на національному каналі, просто я залишаюся жити на Кіровоградщині. Анатолій Анатолійович існує? Прикинь, він існує? Живий. Живий. Ти з ним не спілкувалася? Я з ним не спілкувалася. І ти його так трогала? Ні, не трогала. Ти можеш дати якісь там головні 2-3 поради, з чого починати? Мене нещодавно в мене запитали, що для тебе журналістика, що для тебе журналістика, да, як ти до цього ставишся, на що я сказала, аби я знала, що це. Я б не пішла. Не ну, журналістика – це реально важкий труд. Да, треба бути 24 на 7. Я завжди говорю про телевізійну журналістику, тому що для мене завжди було важливо саме телевізійна робота. Новини на телеку – це було, ось це було критерієм. Я чесно скажу, дуже велике бажання треба мати. Хотіти, горіти цим, любити. Ну, тут, напевно, я реалізувала в цій професії, напевно, відчуття якоїсь своєї справедливості. Тобто, знімаючи, доводячи, докопуючись до чогось, ми доводимо якусь справедливість. Постійно потрібно займатися розвитком. Якщо ви постійно готові до цього, бути в такому режимі енергійному... Не бачити сім'ю. Місяцями. Чому? Встигаємо ми бачити і сім'ю. Ні, давайте так робити прямо в чорних тонах, це, щоб ніхто не ліз. Але так, ну потрібно, це потрібно любити і розуміти, що ну,
навіщо ти це робиш? Якщо немає розуміння, просто там якийсь там хочу як хтось, то покопайтеся і знайдіть для себе, що саме вас тут цікавить. Доброго ранку! З вами Хата Ламіната і я дизайнер Аня Нікітіна. Сьогодні поговоримо про тенденції та важливі акценти ламінату в інтер'єрі. Підберемо покриття для різних дизайнерських об'єктів. Підлога – це важливий акцент у приміщенні, основа, яка задає настрій та стиль інтер'єру. В салоні «Хата Ламіната» широкий вибір покриттів для підлоги на будь-який смак та бюджет. Для вибору ламінату повинно бути два критерії. Перше – ламінат по всьому житловому приміщенню вибирається одного виду. Особливо це стосується приміщень 60-70 квадратів. Це найпопулярніші приміщення в нашому місті. Наступним критерієм є те, що він обирається не самостійно, а у зв'язці з плінтусом та дверима. Звісно, є основні вимоги для різних видів кімнати – для вітальні, для дитячої кімнати, для коридору. Але якщо убрати ці всі умовності, залишається 5 основних пунктів, на які варто звернути увагу. Перший – це висвітлена древесина. Сюди варто віднести всі види світлих кольорів. Варто відмовитися також від сильно білого ламінату, який надає занадто і стерильності приміщенню. Іноді це вводить нас вже в якісь більш пригнічені стани. Наступним варто відмітити – це пісочні та бежеві кольорові гами ламінату. Це можуть бути натуральні види ламінату, які ми бачимо в природі. Також клієнти дуже часто обирають сіру гаму ламінату. Тут варто зазначити, що сірий може бути як теплим, так і холодним. І найбільше всього таку гаму кольорів обирають клієнти, які є новаторами, інноваційними в своїх твердженнях. Одним із улюблених кольорів залишається комфортний коричневий, або ще, як його прийнято називати, комфортний каштановий. Також ще одним кольором для вибору ламінату є темне дерево або навіть чорний ламінат. Тут варто зазначити, що такий би ламінат я не рекомендувала в приміщенні менше 20 квадратних метрів. Використовуючи темні кольори, маленькі приміщення стають ще меншими. При виборі ламінату варто враховувати, що на білому ламінаті менше видно пошкодження, але видно пил і забруднення. При виборі темного ламінату ситуація навпаки – менше видно бруд та пил, проте і пошкодження буде видно більше. При виборі структури ламінату варто зазначити, що кольори світлої древесини, коричневий, бежевий, пісочний, а також темного дерева ми обираємо класичний дерев'яний ламінат. Тобто з імітацією сучків, брошування, те, що нагадує імітацію натурального дерева. При виборі ламінату сірого та чорного кольору варто відмовитися від класичної імітації дерева, а звернути увагу на ламінат у вигляді керамограніту, бетону, мармуру. Якщо ви полюбляєте новинки і інвестуєте в ремонт як в своє майбутнє, я як дизайнер радила би вам звернути увагу на вінілове покриття. За цим покриттям майбутнє воно і надалі набиратиме обертів. Сподіваюся, інформація була для вас корисною і спростить вибір покриття для підлоги. І пам'ятайте, хата ламіната – підлога на будь-яку вимогу. Маємо говорити за найкраще свято для усіх, для усієї молоді, хто її чекає, бо це День студента. Я думаю, що це вічне свято, і воно відноситься до всіх людей, які колись навчалися і навчаються не тільки в вищих учбових закладах, хто були і є студентами. Всіх вітаю! Да, 17 листопада було це свято, його ще запровадили у 1941 році. Насправді ні, насправді в 39-му році. І все почалося з трагічних обставин, І в багатьох країнах святкують це свято не як День студента, а як День солідарності з студентами. В 39-му році... Або День пам'яті. Да, в 1939 році в Чехословаччині арештували
гітлерівці, 1200 студентів, деяких з них розстріляли, закрили вузи Чехословаччини на 3 роки. От зараз дуже добре, що це свято не поєднується з цим, про це можна сказати, але все-таки студенти про це вже не думають, студенти Я тобі скажу, що багато студентів навіть не знають про такі факти, всі знають, що день студента, значить, можна кудись піти, можна посвяткувати. Особливо зараз, в період карантину, я думаю, цей день міжнародний. Угу. Святкують майже в усіх країнах світу. В кожній країні по-окремому є свої якісь звичаї, є свої якісь традиції. В Шотландському університеті, в шотландських університетах, Шотландія є така країна. Я знаю, є, Юр. Є, точніше, була традиція. В день студента першокурсники старшокурсникам дарували ізюм. Пачки ізюму. Не знаю, чому ізюм, отак треба. Прийшов, подарував. Тим, хто не хотів цього робити, їх купали у фонтані. Це, знаєш, щось день типу ВДВ. Схоже. Я тільки хотіла про це сказати. Я старшой, а ти будеш мені. Да. Але зараз ця традиція трішечки змінилася, і першокурсники в Шотландії старшокурсникам дарять бутилочку вина. Ну, це приємно, пляшечку вина. Мені здається, вина. Що це, знаєш, після того, як почали там навчатися українські студенти в Шотландії. Почали дарувати такі, давай... пляшку горілки. Ні, наші такі студенти, так, ізюм залиште собі, давайте спасибо. А мені подобається класна традиція у фінах. Є така країна. У фіни? Країна. Тобі на «і». Вони влаштовують на території університету ярмарки, і там розплачуватися не грошима, а просто бартером. Тобто ти приходиш, віддаєш щось, вони тобі дають на Я сподіваюся, не бартер сексуальний. У кого що у думках? Ми говоримо про День студента, алло. Ми говоримо про День студента, да, і у кого що на І наприкінці молоді, цього ярмарку гарячі. Вони влаштовують конкурси, святкову дискотеку, про конкурси, просто святкують як хочуть. Ну, класна традиція. Ти живеш в гуртожитку, рядом спить одногрупник, він тобі не потрібен, прийшов на ярмарку, віддав його, взяв якусь гарнесеньку дівчинку, ось, і все, тепер вона живе з тобою поряд в гуртожитку. А поки Юра буде мріяти розповідати ще про традиції, у нас є класна рубрика для вас від нашого постійного партнера мовної школи «Жираф Клаб». Давайте подивимося. Доброго ранку! З вами постійна рубрика від «Жираф Клаб» та я, Ольга Мануйлова. Такі улюблені та відомі всім часто вживані слова «high frequency words», як «important», «interesting» and «popular» також мають синоніми. «Rare frequency words», які точно стануть вам у нагоді. Тож поїхали! «Important» – «significant», «vital», «crucial», «essential». «Teaching is an essential part of my life». Taking care of your health is really crucial. Interesting, exciting, thought-provoking, appealing, engrossing. The book I have recently read is absolutely thought-provoking. Наступне слово popular. Синоніми: common, well-liked, well-spread, admired, favored. There's a vast variety of music young people listen to nowadays. One of the most common is pop. Тож не лінуйтеся вчити нові слова. І не повторюйтесь. От я впевнена, скільки б років не було людині, вона все одно буде згадувати свої студентські роки. І ти правильно сказав, що... Тому що студентство – це стан душі. Погоджуюсь. І зараз, у нинішніх умовах, студенти не можуть святкувати День студента так, як ми раніше святкували. А як починали святкувати 17 листопада, давайте подивимося новини від наших колег з телеканалу «Вітер». Сьогодні Всесвітній день студента. І цей день у Кропивницькому святкували під міськрадою протягом дня. Молодь пригощали смаколиками безплатно, але лише тих, хто мав сертифікат про щеплення. Таким чином ще й закликали до вакцинації. Кавувала з кропивницькими студентами Марія Тарасенко.
Какао, чай, кава та солодощі. Біля намету з гарячими напоями черга. На честь свята студентів напувають безплатно. Для цього треба показати посвідчення і довідку про вакцинацію. Ми просто вирішили, так як ми вільні в цей час, прийти і поласувати. Ми останній рік уже студенти, тому вирішили ще насолодитись цим днем востаннє, так сказати. Нам дали пряничок такий, тему дня, так сказати. І чай, каву дають. Для першокурсників військових – подарунки. Державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. Військова Олена Полякова рік тому вирішила змінити свій фах. Вступила до педагогічного вишу. Планує стати вчителем молодших класів. Блокнот і пауербанк, походу. Вище образування потрібно в будь-якому випадку. І как бы, год уже в запасі, і треба вчитися. А для тих, хто не мав щеплення, але бажав поласувати кавою, міг вакцинуватися в міськраді. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Оце я розумію, перед міською радою безкоштовно пригощали смаколиками тільки вакциновану молодь. Хтось так приходить, та я вакцинований, у мене сертифікат є. Ну, знаєш, мені здається, що вони сподівалися на те, що ковід, багато студентів десь пороз'їжджалися по своїх містах, по селах, і нікого не буде. Люди є. Є в місті ще молодь. Так можна перевіряти. Да, до речі, ти бачиш, тут перегукується дещо з політикою нашого президента. Він вирішив дати можливість сходити до ресторану, кіно, спортзал 1000 гривень. Чекаємо в дії це все ще поки. А наші можливо, сказали, потім будуть черги у наших кінотеатрах, у ресторанах. А наші сказали, ну у вас там 1000, вона якась така віртуальна, її не можна потрогати. А ми дамо солодощі. Гормон щастя. З багатьма студентами спілкуюсь, з молоддю. І коли запитуєш, як ви святкували День студента, що сьогодні День студента, ніхто не знає. Навіть ну, там, в соціальних мережах про це мало хто пише. Я пам'ятаю, коли ми навчалися, ми чекали цього дня. От розкажи, мені просто. Цікаво. Ми чекали цього дня, я не знаю, як третього пришествия. Просто. Як святкували зазвичай? У нас дещо було схоже з фінами, перегукувалися. Ми приходили вранці, у нас на факультеті, на третьому поверсі, біля деканату, стояв діджей, в танцювальні флешмоби, всі ти танцювали. Проводив. Ні, я тоді ще нічого не проводив. От, старші курси приходили до нас читати пари. Був день самоврядування. От. І завершувалося це. Здається, перший мій день студента завершувалося все це тим, у клубі що... п'яний. Ні. Саме студентська частина завершувалася тим, що у нас був КВК перший курс проти збірної факультету. Щоб ти не згадав програли, про КВК. Ми в чисту програли, звісно. А вже потім гуртожитки, після гуртожитків нічні клуби і все таке. Давай краще запросимо в студію дівчину. Я думаю, вона нам розповість, як святкують зараз студенти. Нинішні. Студент. Навіть не нинішні, а студенти в нинішніх умовах. Представляю її. Це студентка третього курсу Національної льотної академії, яка навчається ще й на військовій кафедрі, працює аніматором. Це Ліза Мазаленко. Зустрічаємо! Доброго раночку, я здоров'я бажаю. Руками. Ой, божечки, як приємно. Я щоб ранок був ще краще. Подарунок вічним студентам. З молоком, без молока. Прощайте. Без молока. Дякую. Ну, от, ми тебе вітаємо, з ним студента. Як відсвяткувала? Чи студенти зараз вже нинішні не святкують по свято? По зуму. Так, ситуація зараз по зуму. На жаль, дуже багато хто від'їжджає додому. Тобто ті, хто приїжджали сюди на навчання, вони від'їжджають додому, так як зараз дистанційне навчання, гуртожитки закриті, а якихось ще розваг в нашому місті не так багато було цього року, тому святкували вдома, так, повідомленнями, смс-ками у інстаграму привітали і все. Так, ну дивись, це ти, якщо на третьому курсі, 21 рік, ти в 18-му вступила, так? Угу. Ти повинна була застати ще перед першим карантином. Перший семестр першого навчального курсу. І перший ще... день вчити. А, ще було, да? Це як треба. День студента. Згадай свій перший день студента.
перший день студента було дуже весело. Юра просто не може вже світ згадати, розумієш? Скільки було цих днів? Було дуже весело в нас, так як є Дім культури, там починалося все святкування. Авіатора, да? Так, так. Спочатку був концерт розваги для студентів, потім у нас була святкова дискотека тематично для студентів, так. Ну, а потім ми поїхали продовжувати свою програму у інші клуби. За окремим сценарієм. Інші клуби, клубів був не один, інші клуби. Взагалі класно, що ти згадуєш, як пройшов твій день студента. А знаєш чому? Тому що він у неї був, по суті, один. Так. Потім карантин раз, карантин два, все, по зуму. Ех. А як в льотній академії проходять? Святкування? Ну, не саме святкування, а можливо, у нас був на факультеті був день самоврядування. О, люблю я льотну академію, пам'ятаю студентські роки. Ну, мабуть, це було раніше, тому що в нас не було самоврядування. У нас просто були привітання від студентів студентам, від педагогів студентам. Тобто, і потім була така урочиста частина або якісь концертна програма від Дому культури. У нас дуже дивовижний оркестр, там, який на усіх святах виступали, і дуже нам подобалось. І потім якась дискотека. Ну, я знаю, у вас там і КВН традиції також. Плітки дуже. Так, так. Зараз, я на думаю, жаль, коли ти вже запитаєш про постійно, постійно кубки ректора, збірні факультетів, збірними факультетами там. Юра. Стоп. Жарти. А якісь традиції є чи ні? Ну, мабуть, вже таких якихось яскравих традицій немає. Слухай, ну ти взагалі треба. Ти активна заводити. Студентка? Так, за оцей перший семестр першого навчального року я також яскраво себе показала. У нас була посвята студентів, я читала цю промову на всю льотну академію, статут, там клянусь. Mm-hmm. І всі студенти мені відповідали, я зі сцени. Тобто урочиста частина була, а потім нас скільки був... Скільки коштує ця... Щоб... прочитати. Безкоштовно, просто можна показати гарно себе. А як це вибирали? Це що, у вас зібрали весь перший курс, ректор такий вийшов? Була репетиція в нас святкової ходи до навчального року. І якось щось я чи крикнула, чи когось погукала, і почула мій такий командирський голос. І він казав, підійшов до мене, каже, я хочу вам запропонувати читати промову, клятву льотної академії зі сцени. Погодилась одразу, батько такий, є корні в моїй дитині. Батько в тебе, наскільки я знаю, військовий? Військовий, так. Коли я навчалася, я пам'ятаю, із моєї групи ніхто не працював. Ну, типу, щоб там поговорити про те, що ти будеш працювати, всі старанно навчалися. Зараз я дивлюсь, зовсім інша тенденція, ну скажи, так? Зараз усі студенти хочуть заробляти свої кошти, щоб коли, не просити у батьків гуляти, харчуватися, коли ти навчалася, був третій айфон, вибач. Зараз дівчина навчається, вже 13-й. А треба ж його за щось купити, цей 13-й айфон? Не вкрасти, так як ти ходила. А ну давай. Ага. От. Тому дівчина і працює. Так, я хочу сказати, що зараз студенти вступають до навчального вузу вже працюючи. Тобто вони починають працювати зараз вже після 10-го, після 11-го класу і вступаючи до вузу вже дуже багато хто працює. Ти з якого віку от працюєш? Щоб так конкретно, що ти заробляєш собі кошти? Десь з 12-ти. 12 років? Так, з 12-ти я працювала ось ці такі флейрочки з духа. Ми якось так от пшикали, о, я всім тестери, роздавали, всім роздавали, щоб листівки, запрошували, да, купляли французьку парфумерію якусь там чи ще щось. Так, з 12-ти, з 14-ти років, десь з 13-ти я вже працювала, такий підробіток був у відкриття там майданчиків, дитячі якісь свята. З 16 років я працювала офіціанткою.
і також підтримувала аніматорство, працювала як дитяча аніматор там на різні агенції або ще десь просто якісь свої замовлення. Зараз ти конкретно займаєшся, я знаю, ти аніматор. Так, зараз в мене своє агенція по організації та проведенню дитячих свят. Я створила, відкрила ФОП, тепер це все офіційно, все як треба. Податково у нас все нормально, все це для вас, щоб ви не думали. Додаткова інформація для наших глядачів. Якщо хочете для своїх дітей круте свято, звертайтеся до Лізи. Так. Дякую. На правах реклами. На правах реклами. А ще на цьому тижні було свято, день. Рибальство. Всесвітній день рибальства. Блін, знаєш, я тобі вітаємо скажу, що... усіх чоловіків, хто любить порибачити. Всі три свята, про які ми сьогодні говорили, всі чітко в мене просто. День телебачення, день студента, вічний студент. І ще й день риболовлі. Я ж рибак, ти знала чи ні? Останній раз я був на рибалці ще в дитинстві. В далекому глибокому дитинстві. Не згадували ми про мого чоловіка, час згадати. Не перемикайте канали зараз, ви почуєте. Якось узяв мене чоловік з собою на рибалку, каже: Катя, там такий кайф, посидиш поряд зі мною, я тебе навчу рибачити. Посиділа я, і що? І що там класного, я так і не зрозуміла. А це ж в кайф чоловікам. Він не рибак, значить. Кожен рибак знає. Перше правило рибалки. Перше. Не брати на рибалку жінку. Зараз жіночки заплачуть, коли згадають, скільки це все коштує. Ось ці снасті, ось ці удочки, спінінги. Це коштує. От ти коли заходиш в магазин і там скуповуєшся на 3,5-4 тисячі, отак от платячко. Ти мені ще довго це будеш згадувати? То я тобі скажу, що 4... Це не вірте, це брехня. 4 тисячі твоє платячко стоїть, а у нього може бути отакий крючечок стоїть тільки 4 тисячі, розумієш? Всі хобі, які чим займаються чоловіки, це дорогостоящі. Навіть от машини, як ти сказала. Повір мені, я як чувак, який їздить кілометр авто постійно і знімаємо про машини, я тобі скажу, що... До речі, давайте подивимося, сюрприз невеличкий і для вас, і для тебе. Ми зняли на цьому тижні наш український автомобіль. О, круто! Вироблений в Україні. Побачите, яка це красоточка. Давайте дивитися. Дивимося. Всім автопривіт! Сьогодні у нас авто, ви не повірите, яке зроблено у нас в Україні на базі французького Рено. Зустрічайте Lada Vesta SV Cross. Більше нових можливостей на дорозі та поза її межами – ось нова філософія Lada Vesta SV Cross. Контрастний спортивний стиль поєднується з комфортом і відмінною прохідністю. Подивіться на кліренс, як у справжнього кросовера, хоча це універсал. А так як це універсал, давайте подивимося багажник у цьому авто. Ось так, це авто з п'ятимісного перетворюється на шестимісне. Всередині авто досить містке і комфортне, а для наших зим тут є підігрів сидінь, дзеркал, скла, а також, увага, підігрів керма. Так, ну що, заведемо? Двигун бензиновий 1.6, коробка передач ручна, також маємо екранчик і навіть камера заднього виду. Це сімейне комфортне авто з підвищеною прохідністю буде коштувати вам від 380 тисяч гривень. А де купити, ви знаєте і самі. Кіровоград Авто. Любимо, цінуємо, чекаємо.
Ну давай, ти ще говорила, що є якесь свято пов'язане зі мною. Сьогодні всі свята чомусь пов'язані зі мною. Яке ще? О. Ну? День відмови від паління. Нарешті свято не пов'язане зі мною, ніколи в житті не і не зі мною. Ти ж куриш, ну? Я? Я не палю. Не палиш? Ні. Ну дивись мені. Паління шкодить здоров'ю, народ. Став помічати, що насправді зараз досить велика кількість людей саме не курить. Раніше... Да, ладно. Ну, серйозно. Ну дивись, дивись. Мені раніше... здається, у мене все моє оточення, кого я знаю, усі палять. Ну, можливо, там 2-3 людини. Дивись, а просто раніше це було дуже модно. Особливо, коли ми навчалися в школі, коли я... Це ще 90-ті роки, ай, минулого століття було. Так от, дуже було модним. Боже, це я ще не народилася коли... навіть. Там 9 клас. Я знаю, да, серед хлопців на перерві піти. Потім я почав помічати таку тенденцію, що це стало модним бути серед дівчат. Серед жінок і серед дівчат. Зараз отак по вулиці, щоб просто хтось іде і смалить, ну, дуже рідко таке. От просто пройдись по вулиці і подивися. Стандартне питання до людей, які палять. Чого не кинеш? Та я можу кинути в будь-який момент. Отак, раз і все, і більше я не курю. Це насправді брехня. Того, що я подивився по статистиці, лише 7% людей, які кинули палити, 7% кинули самостійно. Отак взяли і кинули. Без домішок, без там якихось допомоги чиїсь, без переходу на електронні сигарети, без розмови з психологом і тому подібне. А ти думаєш, хто більше палить, чоловіки чи жінки? Зараз, на даний момент? Да. Давай, скажи, жінки. Звичайно, жінки. Да, тому що вас більше. Зараз я пропоную подивитися нашу постійну рубрику від нашого партнера «Прем'єр Палас». Трошки про інтер'єр. Здравствуйте, друзья! И мы сегодня продолжаем тему здорового сна. Мы сегодня поговорим с вами об одеялах. Очень важно, чтобы одеяла были выполнены и из качественных материалов. Что входит в состав этих материалов? Итак, бамбуковые волокна – это как наполнитель шерсти разного вида. Это и овца, и коза, и альпаки даже бывают. О чем это говорит? Если у нас будет легкий наполнитель, он будет и греть, и не будет нам давить массы. То есть если одеяло будет весить в районе 1,5 килограмма, вот 2х2,40 или 2,20х2,40, 1,5 килограмма, но это же, ну, представьте, оно совсем легчайшее, как хороший пуховик хорошего качества. Но вы в нем не будете ни потеть, вам не будет неудобно, и оно будет вас согревать. Если вам не хочется легких одеял, то я вам могу предложить одеяло с синтетическими наполнителями, разными заменителями пуха, силиконизированным волокном, материалы, которые будут больше по весу. Очень важно, как это одеяло сшито. Итак, обратите внимание, допустим, на это одеяло. Здесь у нас верхняя часть, вот эта, идет из жаккарда, сатиновый жаккард. Это нити большой плотности, то есть служить оно будет долго. В середине у нас бамбуковое волокно. Это тоже натуральный материал, можно сказать, который будет греть вам, не будет аллергии никаких давать. Но в этом одеяле еще очень классно вот такая кассетная обработка. Вот такими квадратами прошито все одеяло. Что нам это дает? Нам это дает большую износоустойчивость. Оно не будет сбиваться. Друзья, если одеяло не прошито, то значит оно будет, как и пуховик, где-то в каком-то месте собираться. Друзья, еще могут быть одеяла летние. Что это такое? Это более тонкие одеяла, между которыми, вот между вот этими кассетами, такая ленточка. Она дышит,
как бы на ней дырочки. Ну, это уже можно сказать нанотехнологии. Что позволяет вентилироваться воздуху во время, когда вы, ну, во сне в одну сторону повернетесь, в другую сторону, вы будете дышать, одеяло тоненькое, оно вроде бы вас и прикрывает, но оно вам не делает никаких дискомфортов. Мы вас ждем у нас в гостях, вот, за чашечкой кофе или чая. Мы узнаем все ваши особенности, как вам хочется спать, что вы хотите получить. И разберемся в этом вопросе и предложим самый лучший для вас вариант. Юрка, на цьому тижні було ще одне свято. Можливо, воно також стосується тебе. Це Всесвітній день дитини. Ну. Вітаємо усіх діточок та їхніх батьків. Це класне, діточок приємне і на небі свято. Зірочок. Це, ну, це кадіться моє свято. Це свято кожного чоловіка, насправді. Знаєш чому? Тому що ходить таке повір'я, що дорослий чоловік – це маленький хлопчик, який чудом вижив. І хотілося б ще привітати не тільки дітей, а й дорослих, їх батьків. Тримайтеся. І, до речі, не треба забувати, що цей день створений для того, щоб об'єднати зусилля усіх країн і потурбуватися за здоров'я усіх діток, неповнолітніх діток і або ті дітей, які є у неблагополучних родинах. І наші гості, які зараз будуть на гостьовому майданчику, ідеально вписуються у наше свято. Давайте з ними поспілкуємося і дізнаємось про все. Тож, друзі, на нашому гостьовому майданчику ще прекрасні гості. Це Надія Олександрівна та Дмитро Ігорович, куратор та голова громадської організації «Реабілітаційний центр», клуб любителів коней та інших тварин, іпотерапія, контактний зоопарк. Як це між собою взаємозв'язано, вони нам розкажуть детальніше. Доброго ранку! Доброго ранку. Тож, ну, розказуйте, коли створили, що це таке? Ідея реабілітаційного центру і створення на базі реабілітаційного центру контактного зоопарку належить повністю Дмитру Ігоровичу. Він її виношував дуже довго, плекав як дитя. Ось, потім запропонував просто допомогти скласти бізнес-план. Коли була вже розроблена стратегія, я вже зрозуміла, що покинути даний проект можливості немає. Головна ціль даного проекту – це допомога дітям, які мають вади зі здоров'ям, проблеми з розвитком. Зараз у нас в центрі вже займається хлопчик, який хворіє аутизмом. Це все відбувалося, вся ця ідея не просто, це не робота у нас є, це все… Натхнення. Да, по зову серця. Угу. По зову серця, по состраданию к больним деткам, по пониманию этого мира. И это является по зову серця все, что мы организовываем. Іпотерапія. Що це таке конкретно? Іпотерапія – це напрямок у реабілітації для взагалі не тільки дітей, але й людей. Це безпосередній контакт з конями. Угу. Скільки наразі у вас коней? Як займаються? Як відбувається це? Колись їздили верхи? Ні. Я їздив. Їздив, так? Шаблюкою. В 16-му віці. Ні, їздив, да, верхи. Скільки у вас коней? Поки що у нас є Молі, яка вже 100% належить нам. Так, наразі у нас ще ведуться перемовини про викуп двох коней. Ну, сподіваємось, що найближчим часом вони вже до нас переїдуть і вже буде більше можливостей для проведення занять, оскільки один кінь може займатися до 40 хвилин з однією дитиною або однією людиною, потім потрібна перерва. Як проходять конкретно заняття? Чи це повинен бути психолог спеціальний, який знається на конях, знається на дітях, і як дітей з конями з'єднати? Проходит это все индивидуально каждому ребенку. Программа прописывается, да? Прописывается программа, смотрится, в чем он нуждается. А кто не прописывает? Есть психолог, есть терапевт. Подбирается специальная программа и занимается, проходит занятия ребенка на лошади. Угу. То есть с лошадью. Есть комплекс разных упражнений, которые проводятся на лошади. Лошадь является как инструмент-проводник.
то есть как тренажер. Практика показує, що іпотерапія, вона допомагає все ж. На мировом уровне это очень прогрессирует в развитых странах, как Израиль, Австрия, Канада, Соединенные Штаты Америки и также многие развитые другие страны. Это является нынче одной из самых эффективных средств для лечения очень многих болезней, а также очень многих психологических расстройств. По-перше, не будь-який кінь підходить для іпотерапії. Тобто це спеціально проводиться відбір. Має бути кінь спокійним, врівноваженим, молодим, не агресивним. Ну, по-перше, дитину спочатку знайомлять. Вони мають між собою творити коннект. Як тільки вже дитина трохи заспокоїлась, вона вже не відчуває страху, її садять верхи, і там вже є повний комплекс вправ, які виконуються. Ну, безпосередньо це передача, я не скажу точно в цифрах, але декілька тисяч імпульсів, які відбуваються при рухі коня, вони передаються дитині, і дитина інтуїтивно повторює всі ті рухи, які робить кінь. Ну і відповідно це тактильний контакт. Як правило, дітки, у яких є вади розвитку, вони не соціальні, вони не адаптивні, вони бояться будь-якого тактильного контакту. І в першу чергу іпотерапія направлена на те, аби трохи розкріпостити дитину, трохи її заспокоїти, не викликаючи в неї додаткового стресу. Безконтактний чи контактний зоопарк? Контактний зоопарк. Контактний зоопарк. Що ви плануєте туди? Які звірі будуть? Отже, на базі контактного зоопарку у нас будуть дуже багато видів тварин. Плануємо до 30 видів тварин. Крім хижаків, по-перше, це небезпечно. По-друге, хижака не зможе дитина зайти в клітку, погладити, погодувати. Будемо мати клопіт. Ми не акцентуємо увагу на тому, що ми конний клуб. Ми реабілітаційний центр, на базі якого є конний клуб і контактний зоопарк. Планується, окрім того, що ми будемо спеціалізуватись на іпотерапії, яка буде абсолютно безкоштовна для будь-кого. Це можуть бути діти-інваліди, це можуть бути діти з сімей, де було насильство, також потрібна реабілітація в такому випадку і матері, і дитині. Це можуть бути наші воїни АТО, які знаходяться в процесі відновлення. Тобто дуже великий спектр задач перед нами стоїть, і націлені ми на дуже багато верст населення, не лише діти. Але в першу чергу це безкоштовна допомога саме дітям, які потребують цього, і також для членів сім'ї. Поясню, чому терапія має бути комплексною, не лише дитині. Батьки, які виховують нестандартну дитину, ось таку з вадами, вони мають давління зі сторони соціума, вони переживають власні психологічні травми. Ну, кожен задається питанням, чому зі мною, а не з сусідом. І, безумовно, кожен проходить такий етап, коли тобі хочеться здатись і нічого вже більше не робити. Ну, ось є, так і є. Буде далі, так, як буде. Психологічно важкувато. Не те, що важкувато. Я, Юр, на своєму досвіді можу сказати, що це капець як важкувато. Тому що коли хворіє твоя близька людина, і ти маєш безліч зв'язків, тебе є достатньо грошей, але за них, на жаль, ти не купиш ані здоровий емоційний стан, ані здоров'я для своєї близької людини. Тому будемо допомагати і матерям, і батькам, і бабусям, і дідусям. Вони мають розуміти, що вони зі своїм горем не одні. Зараз, наразі, у нас підтримки немає. У нас є лише один спонсор – це комплекс «Дача», які відгукнулись на наш проєкт. Вони зараз всеціло живуть разом з нами, нашим проєктом, допомагають у вирішенні багатьох питань. За це їм окреме дякую. Ну і, безумовно, ми відкриті до партнерства. І будь-хто, хто бажає, можуть нам допомогти, можуть приїхати робочою силою допомогти, можуть привезти корма, можуть будівельними матеріалами. Територіально реабілітаційний центр? Територіально ми знаходимося на базі ДОСАФА за 4-ю міською лікарнею в Соснах. Да, помимо всього, ми ще співпрацюємо з громадською організацією «Цінуємо життя»,
Это та организация, у которой есть направление канестерапия. Это направление является как ипотерапия, то есть, то бишь мы это все делаем лошадками, а у них это все направление с собаками происходит. Я знаю, що ви на день Святого Миколая 19 грудня. Що хочете зробити? Давайте, буде у нас анонс. Декілька локацій. Буде це безпосередньо верхова їзда буде для дітей. Буде у нас Святий Миколай запрошений в гості. Будуть сам у нас Святий Миколай. Сам Святий Миколай до нас приїде. Скільки вхід? Для дітей, які мають вади здоров'я, вхід буде безкоштовний, а для усіх інших охочих вхід буде символічно 50 гривень. Це може бути благодійний внесок. Обов'язково ми також хочемо, щоб до нас приїздили дітки з території АТО. Якщо це буде можливо, ми маємо можливість їх де розмістити, прийняти в гості. Ну і безумовно, ті, хто там в нашій області, в нашому регіоні проживають. Також будемо усіх-усіх раді бачити. Дуже цікаві гості у нас сьогодні, Катя, були в студії. Особливо останні представники, які були біля мене, сиділи на диванчику. Дуже гарну справу роблять. Проект. Дуже гарну справу роблять. Якщо у вас є змога допомогти їм, да, будь ласка, давайте об'єднаємо. Це дійсно дуже хороша справа допомагати таким діткам. Ну і якщо ви хочете просто побачити, що там відбувається, потаришувати з конями. Тим паче, що погода дозволяє вам це зробити. Так, слава Богу, поки що погода дозволяє. З 22 листопада у день буде від 3 до 10 градусів тепла, а от вночі вже буде похолодання від 2 до мінус 4 градусів. І обіцяють наприкінці наступного тижня незначні опади. Тому вдягайтеся тепліше, буду як на погоді, вдягайтеся тепліше. Я розумію, тепліше. Що опади це вже будуть, мабуть, не... Це ще будуть дощі. Так, поки що дощі. Одягаємо плащі тоді. З вами в студії сьогодні була Катя Луна. І Юрій Тушевський, у народі просто Тушики. Дякуємо вам, що були з нами протягом цієї години. Будь ласка, заходьте на YouTube-канал телеканалу «Віта». Сурдоперевод там. Да, ставте, будь ласка, ваші лайки, коменти. Пишіть коменти більше чотирьох слів, тоді нам буде дуже-дуже приємно. Гарних вихідних, бувайте!